Слава Богу! Можна сідати, і зараз ми будемо мати час слова, проповіді. Сьогодні в нас прекрасний день, прекрасне служіння. Прекрасне воно, тому що ми на цьому місці, Бог на цьому місці. Бог дав нам можливість сьогодні збиратись разом для того, щоб прославляти Його. Амінь. І я також дуже радий бачити всіх, хто прийшов, всіх, хто сьогодні в Домі Божому, всіх, хто вирішив, хтось вирішив вже давно, і він постійно в Домі Божому. Для когось було рішення прийти саме сьогодні. І тому ми дуже раді, що у нас є така можливість бути разом. Поки не забув, хочу наголосити на одній об'яві, що сьогодні молодіжне служіння буде о 18 годині на цьому місці, але в нас буде особливий гість. Це пастор Давид Савочка, пастор Вишнівської церкви. І молодь, будь ласка, можливо, ще хтось хоче прийти на молодіжку, всіх раді бачити. Ну, ми ж всі молоді, правда, тут? Тому така особлива об'ява. Я думаю, що це буде прекрасний час, коли Бог буде говорити якісь особливі речі. І тому ми всіх чекаємо. Нехай Бог благословить нас. Я буду ділитися словом. Об'яви будуть потім. І сьогодні в нас, знаєте, дуже така глибока тема. Я хотів би, щоб ми схилили свої голови і попросили Духа Святого навчати нас, зійти своєю атмосферою, і щоб цей час ми змогли надати йому себе як на рентген, і він зміг змінювати нас. Тому давайте схилимо наші голови і помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тебе за цей прекрасний день. Ми тут. Ось ми перед Тобою, Господь. Ми просимо Тебе, відкрий Твої особливі відкриття для нас, Боже Святий. Говори в наш дух, в наше серце. Допоможи, щоб Слово Твоє сьогодні, воно було як, Господи, молот, розбиваючий скалу, щоб воно діяло, щоб щось змінювалось всередині нас. А ми сьогодні будемо уважними до Слова Твого. Дякуємо Тебе. Амінь. Сьогодні ми поговоримо з вами про слова. Слова, да? І це така цікава річ – слово. Слово має велику владу. І словом можна вилікувати людину, підбадьорити, якщо в неї поганий стан, якщо вона почуває себе одинокою або розстроєна чимось. Можна підбадьорити слово, можна знайти слова для того, щоб людина, вона почала радіти або їх принаймні стало легше. І не для кого не секрет, що словом можна ранити, вбити, ми це знаємо, це і так понятно. Але наскільки це важливо, ті слова, які ми говоримо, і ми, як християни, з вами. І ми сьогодні будемо говорити про наші слова, і основну увагу ми сьогодні будемо говорити про Боже Слово. Яку роль воно відіграє в нашому житті, як воно впливає на нас. І що таке Слово Боже? Що ми маємо на увазі, коли ми кажемо Слово Боже? Взагалом людина говорить в день, хто знає, скільки слів в середньому. Ну, ви не гуглили, да? Тому що дійсно дані, вони трошки відрізняються. Звичайно ж, я готувався до цієї теми, я перевірив цю інформацію, і 6 тисяч слів – це в середньому. Є різні цифри. 6 тисяч слів людина промовляє за день. Тисяч. Багато? Чимало. І це потреба людини говорити, кожної людини. Хтось мало, хтось багато. Одна із самих таких тяжких тортур – це коли у людини немає можливості спілкування ні з ким. Камера-одиночка. І мало того, що мало місця, так нема з ким поговорити. Це реально ми недооцінюємо. Ми думаємо,
Ну, фізичні тортури – це, мабуть, саме страшне. А от коли там людина одна в камері, чому це так складно? Що, знаєте, кажуть, що в камері одиночки на третій день людина готова підписувати всі документи. Її не били, їй давали там погано, але давали їсти, пити. Але вона на все готова. Тобто, якщо б ви спробували помовчати 3 дні, я думаю, що мало би в кого вийшло б в мовчанку пограти в 3 дні. Тому що мозг, він починає гратися з нами, він починає вже трошки, психічні розлади починаються. Людині потрібно спілкуватись, їй потрібно спілкування, їй потрібно щось говорити, їй потрібно щось слухати. І чоловік каже дружині, уявляєш, вчені з'ясували, що чоловік в день вимовляє 4 тисячі слів, а жінка 8. І жінка відказує, це тому, що вам постійно треба повторювати. Можливо, і так. Знаєте, я бачу сім'ї, в яких навпаки все, коли чоловік хоче поговорити, а дружина хоче більше помовчати. Але це не так важливо. В більшості так, жінки говорять більше, тому що коли чоловік приходить з роботи, він уже, в принципі, все сказав. А то, що він любить дітей і дружину, а що він, якби він не працював, не заробляв, не забезпечував, а так все і так понятно, правда? Для нас, чоловіків. І приповістей 12:18 написано, є такі люди, що наче мечем рубають, коли вони говорять. Можливо, ми зустрічали таких, особливо такі політики є, знаєте, з плеча рубанув і пішов. І от щоб запам'ятався його ціль. Не будемо зараз називати прізвища, але, можливо, в когось навіть якісь асоціації, або ви когось пригадали, особливо з політиків, тому що це так модно, там, рубати з плеча, там, і так далі, тому подібне. Говорять, наче мечем рубають. А мова мудрих лікує. Мова мудрих лікує. Знаєте, я недавно, це 3 дні назад, я дивився фільм «Жінки війни». Можливо, хтось бачив «Жінки війни». Такий фільм вийшов, і там розповідається про жінок, які хтось на медичному фронті, хтось на волонтерському, хтось в прямому смислі, сенсі слова, прямо штурмовики. І там була така особа, яка мені запам'яталася найбільше, сподобалась. Це Паєвська Юлія, в неї позивний Тайра. І ситуація в неї була особлива в тим, що вона потрапила в полон. І як вона розповідала, що, каже, я психолог, і я була, в принципі, готова до всього. Я вже пропрацювала всі сценарії, що якщо я попаду в полон, я була, в принципі, десь до цього готова. І каже, чого я недооцінила, це не фізичні тортури, які там були, а це моральні. Це коли слова говорять. Це коли, наприклад, говорять, що ти знаєш, що тебе ніхто не хоче забирати. Ти знаєш, що ми хочемо тебе міняти, а твоя сторона каже, що їм байдуже на тебе. І вона каже, я розуміла, що я знаходжусь серед ворогів, і вони брешуть. Але з часом постійне слово брехні, воно дуже давило на мене, вона розказувала. І слова найбільше, здавалося би, фізичні тортури – це найгірше, що могло б статись в її житті. Ні, вона сказала, що моральні слова найбільше давили на неї, і найбільший тягар був найважче саме від того, що їй казали. Слово можна знищити людину. Є більш підготовлені люди психологічно, є менш підготовлені, але слово, воно впливає. І є слово, яке, як я вже сказав, лікує. Це слово «пробач», лікує, підносить, підбадьорює. Слово «дякую». І по нашій психології ми так, знаєте, нам важко видавлювати себе ці слова. Дякую, пробач, щось підмітити гарне в людині. Я пам'ятаю, ми були недавно на одному концерті, це був не християнський, просто музичний концерт класичної музики.
І мій товариш підійшов до хлопця, який за пультом сидів, і сказав: ти так класно сьогодні попрацював. І ви знаєте, цей хлопець, він так засвітився, він такий був щасливий, що йому хтось сказав, що він гарно зробив свою роботу. Але, як правило, рідко приходить ідея комусь сказати «дякую», тому що можна було б сказати: та це його робота, йому за це платять. Звісно, він повинен це робити, і всі ми повинні щось робити. Але коли ми говоримо слова «дякуємо» людям, які, можливо, навіть не заслуговують цього, але вони щось роблять, і ми підмічаємо це, то ми не просто для них робимо щось прекрасне, ми приносимо радість в своє життя, тому що ми даруємо радість. І більше про Слово Боже сьогодні буде наша тема. Слово Боже. Що таке Слово Боже, як Бог говорить і як це впливає на наш моральний стан, фізичний навіть, і духовний. Тому тема проповіді сьогодні буде називатися «Двосічний меч». Двосічний меч. Я завжди думав, що двосічний меч – це коли, знаєте, така рукоятка із обох сторін меч, обоюдоострий на російській мові. Я так завжди думав. Я не знаю, хто так ще думав. Ви так думали? Да, я так завжди думав. Але, знаєте, коли я почав трошки розбирати цей вірш, мені цікаво стало, що це за меч такий, хто його виготовив, і хто ним користувався, і в чому суть цього меча, чому написано, що Слово Боже гостріше від усякого двосічного меча. Саме з двосічним мечем порівнюється Слово Боже. Це незвичайний меч. І він відрізняється тим, що це він на вигляд як звичайний, але він з обох боків він гострий. Вправо чи вліво він гострий, і не можна колоти. В цьому різниця. Він багатофункціональний. Найбільш широко він був розповсюджений серед римської армії. Тобто в ті часи, коли писалося це слово, послання до євреїв апостолом Павлом, і ми знаємо, що Боже Слово порівнюється з таким самим мечем. Зараз більше про його універсальність, але спочатку зачитаємо. Євреїв, 4 глава, 12 вірш, написано: адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. Суть цього меча в тому, що воно може колоти. Інший меч він не може колоти, він може рубати, як слово, яке рубає. А Слово Боже – це слово, яке колить. В чому різниця? І кого нам потрібно колоти? Чи потрібно нам когось колоти? І цікаво, що меч – це універсальна зброя, яка використовується не тільки для нападу, але й для оборони. Мечем можна захищатись. Щитом тільки оборонятись, а мечем можна захищатись і можна наступати, колоти. Кого потрібно колоти? І кому наносити ці колючі, ріжучі удари? Я завжди, коли читав цей вірш, я завжди думав, що нам потрібно сражатись з сатаною, побити духів темряви, в молитві там наступати і так далі, тому подібне. І це правда, але вірш зовсім не про це. Тому що тут говориться, що Слово Боже живе і діяльне, гостріше від всякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток. Про кого річ? Про нас потрібно себе колоти? Так, потрібно себе цим мечем працювати з собою. І до того, як ми доберемося до лукавого, нам потрібно розібратись з собою.
Тому що іноді можна лукавого бачити причина всіх бід свого життя. Банально, людина не хоче навчатись, не хоче удосконалюватись і говорить, лукавий от так робить, що я от ніде не можу нормально працювати, не можу навчитися. Лукавий винуватий в тому, що в моїй сім'ї там щось відбувається, коли я обираю ці речі. І як я вже сказав, що коли ти треба своє нутро, коли ми проповідуємо іншим людям, як сказав апостол Павел, щоб самому не явитися недостойним. Як впливає слово на нас, слово Боже або інша інформація? Ви знаєте, в моєму житті був такий період, він був достатньо короткий, можливо, 2 місяці, але вони були дуже такими довгими для мене. Я не знав, чому в мене був період такої сонливості. Я спав багато, тобто, як звичайні люди. Але я постійно був якийсь втомлений. Я постійно був якийсь... І знаєте, коли я працював, я думав, що це із-за роботи. І я подумав, що мені потрібно, мабуть, відпочити. Але відпочинок не допоміг. Я все одно був втомлений, я був сонливий. Я навіть шукав якісь, чи в мене хвороби є. Можливо, знаєте, в мене вже такі думки були. Чогось я от хочу спати постійно. І потім якось ця тема, вона сама собою пройшла, хоча сонливість не пройшла. І ми взяли церквою плановий піст. Це один із тих випадків, коли ми брали плановий піст. І ви знаєте, на якийсь там день, на третій, я відчув ясність думки, бадьорість. І це не духовні речі оказалися в моєму житті. Як оказалося, я в своєму житті дуже багато їв солодкого. Це просто було неправильне харчування, як я потім зрозумів. І коли я почав харчуватися інакше, я побачив велику різницю. І я отримав для себе відкриття. Я повірити не міг, що харчування так сильно може впливати. Я навіть не предполагав з самого початку, що це саме воно. І я вам скажу, що те, чим ми харчуємося, впливає на нас. Якщо ми будемо їсти, знаєте, дешеву колбасу і молитися, щоб Бог благословив наше здоров'я, або сосиски дешеві купувати, да? То це якби, це теж не лукавий буде винувати, якщо з нашим здоров'ям або з нашим животом щось трапиться. У мене випадок був друга, що він потрапив в лікарню, в нього було внутрішні крововиливи. І як він потім мені розповів, в чому була причина, тому що дуже довгий період його харчуванням були там батончики і солодка вода, сама знайома нам. І самі знайомі батончики. Не будемо говорити, що це снікерси, да? І кока-кола. І він сказав, що реально, через те, що в нього було життя студента, таке трошки напружене, і його харчування було саме це, тому що це ситно. Він сказав, що це призвело з часом до того, що його забрали в больницю. Я не пам'ятаю, чи йому робили операцію. Але те, що ми їмо, на нас впливає, на наше самопочуття, на наші думки, фізично, фізична їжа. І знаєте, і іноді ми думаємо, що ми такі сильні, ми можемо дивитися любі фільми, слухати любу музику, любу інформацію. Ми ж розуміємо. Ми ж розуміємо, як християни, що це робить неправильно, хоч ми це і дивимося, тому що цікаво. І ви знаєте, і це так само неправильно, це так само парадоксально, як доказувати, що я буду їсти якісь помиї і буду почувати себе нормально. Коли ми харчуємося не Словом Божим, а речам, які отравлюють наше життя. Я маю на увазі саме гріх, гріховні речі. Інформація, яка впливає. Це наставництво 1, ми пам'ятаємо, да? Це якісь окультні речі, якщо ми читаємо, це порнографія, це якийсь гріх, який ми робимо, він отравляє нас і наш дух, почуття нашого духу.
І це дуже важливо. І, як я вже сказав, що перше, це Слово Боже – двосічневий діючий меч. Перше, Слово Боже – це двосічневий діючий меч. І треба з собою розібратися, себе колоти. Друге, Слово Боже проникає. І написано, воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток. Трошки зараз буде інформації. Попрошу напрягтись. І що Слово Боже проникає до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток. Душа і дух настільки пов'язані між собою, що ми іноді не знаємо різниці, де ця межа. Чи це прийшло відкриття, чи це просто наше тілесне побудження, плотське, да, на російській мові. І воно так само пов'язано, як суглоби мозку і кісток. Але Слово Боже розділяє ці речі в нас. І наш дух і плоть настільки пов'язані, що нам буває важко зрозуміти, звідки наші мотиви – від плоті чи від духу. Навіть хороші мотиви, на перший погляд. І Слово Боже допоможе нам розділити. Є різниця між логікою і відкриттям. Глибокі речі. Тому що відкриття, воно логічне, а логіка, вона іноді не піддається логіці. Вибачте за тавтологію. Відчуття, воно не відкриття, воно нелогічне. І так далі. Ви зрозуміли? І приклад свого життя, щоб було трошки ще на практиці. Коли я купував одну із машин своїх, просто очередну машину, да, була така ситуація в моєму житті, що мені сподобалась машина, яка була під арештом. І я звернувся до юристів, тому що вона була дешева і тому що вона мені подобалась. Я звернувся до юристів і запитав, як ви думаєте, що буде, якщо я її куплю? Ну, можливо, та людина виграє свій суд і так далі. Вони сказали, нічого вона не виграє. Що там за ситуація? Коротко я там розповів, вони говорять, з твоїх слів, така і така ситуація, нічого не буде і це неправильно. І знаєте, я ніколи не навчаю людей робити, як я робив, тому що відкриття, якщо воно від Бога, воно може виглядіти зі сторони як помилка фатальна. Тому я навіть нікому довго цей приклад не розказував. Не розказував, що я отримав саме відкриття купити машину, яка була під арештом. При тому, що всі мені сказали, не роби цього. Я говорю, добре, я купляю. І в мене так... Ви знаєте, Бог... Це така трошки громка фраза, Бог відкрив мені. Мені здається, що саме в молитві така прийшла впевненість, що я маю зробити цей крок, що Бог цього хоче, що просто в молитві я отримав підтвердження. Мало того, я сказав своєму наставнику, що от в мене таке відкриття, він сказав, о, ти ризикуєш своїми фінансами, тому перевіряй. Ну, я, якщо хочеш, але не сказав, що, знаєте, це не Боже відкриття. Тому що, якби він так сказав, я думаю, що я би дослухався все ж таки. Я так зробив. І потім мої знайомі деякі, які були пов'язані там, з, ну, у них були там знайомі юристи, вони сказали, поставиш, будуть кури, от нести яйця в твоїй мами, тут вона курей завела. Поставиш поруч, щоб кури там яйця несли на ній. Каже, от сміялись з мене, знаєте, а в мене не було ні розочарування. Я просто думаю, от я тобі прийду якось одного дня і просто покажу тобі документ, що я переоформив її офіційно, по закону. І знаєте, і цілий, мабуть, рік я жив, поживав, не міг на ній їздити, вона стояла. Я іноді ходив, дивився, як там справи, як там моя ласточка стоїть. Гріє душу. Я був впевнений на 100%. Ви знаєте, реально, ні одного відсотку сумніву не було, що щось буде, щось наближається. І
Одного дня, коли я вже взагалі про неї забув, про цю машину, мені дзвінок. Ми виграли суд. В тебе є сутки, щоб її поставити на учет, тому що з неї зняли арешт. Ну, чому сутки, я сам не знаю. Так сказали мені, може, хотіли, щоб я швидше це зробив. І я так зробив. Вони, я не знаю, як, що там було. Це взагалі, я в ту ситуацію далі не вникав. Я не дзвонив, знаєте, я не переживав, не наярив. Ну, стоїть і стоїть. Так би ніякої не було, так хоч щось стоїть. Можливо, на запчастини колись би продав. І я переоформив. І потім, коли приїхав цей мій родич, я прийшов, йому на стіл кидаю техпаспорт. Я говорю, дивись. Він говорить, що це таке? Я говорю, ну, подивися, читай. Нічого страшного, ти вмієш читати, я знаю. І, знаєте, він подивився і каже, слухай, я думав, що так не буде. Ну, це ж юристи серйозні говорили. Це люди, які займаються великим там і будівництвом, і все. Я говорю, я не знаю, що вони говорили, але я тобі зараз розкажу тепер зі своєї сторони, коли я молився, я відчув в дусі, що я маю зробити цей крок. І я зробив. І це те, що я пережив в своєму житті. І я чув також ситуацію, коли один бізнесмен розказував, що він купив землю, яка нікому не потрібна була на болотистій місцевості, але потім там знайшли родовище, і він дуже сильно виграв від цієї землі. І знаєте, Бог іноді говорить нам логічні речі, а іноді нелогічні. Це відкриття від Бога. Це те, що дає нам фундамент. І навіть якщо все йде проти нас, ви знаєте, як важливо отримати слово від Господа, коли ми в труднощах. Людина, яка вагається, сьогодні одне рішення, завтра друге, не має слова від Бога, написане як хвилі. Як хвиля. Вітер його колихає, куди вітер подує, туди воно його буде розганяти. І людина не має стержню, не має фундаменту і не має впевненості в своїх діях. Тому в будь-якій ситуації дуже важливо мати слово від Господа, мати обітницю на своє життя в тій ситуації, в якій я знаходжусь. А отримає слово від Господа хто? Хто буде шукати? Хто хоче? Правильно. І третє, судить думки і наміри. Це останнє, будемо мати молитву. Саме з позиції цього вірша ми будемо розбирати слово, тому що це дуже глибока тема. Судить думки і наміри. І Слово Боже дає оцінку нашим намірам. Якщо ми даємо можливість Слову Божому нас судити, відкриваємо своє серце, а це відбувається, коли ми читаємо Біблію, нікуди не поспішаємо, і якийсь вірш говорить до нашого серця, і ми відчуваємо, що це торкається нас. Дає оцінку нашим намірам. Злочинні вони чи ні? Яка мотивація? От ми хочемо комусь допомогти. І ми в молитві починаємо розуміти те, що ми не розуміли до цього. А в мене ж неправильна мотивація. Так я хочу допомогти. Але по факту я ж сподіваюся, що рано чи пізно. Я ж не просто так цій людині хочу допомогти, да? Наприклад. І ми вже бачимо, що це не ті речі, які Бог хоче, щоб ми робили. Тому що ми знову підключаємо логіку і плотські думки, а не духовні. Який мотив? Слово Боже, воно показує нам наш мотив. Якщо ми дозволяємо, то виносить вердикт нашим думкам, як суддя, установивши намір і мотивацію. Ми знаємо, що Христос боровся зі спокусами Словом Божим. Він цитував. Але як можна цитувати Слово, якщо ми не знаємо, що цитувати? Як можна отримати відкриття від Бога, не читаючи постійно Біблію або не молячись? І я думаю, що багато з вас переживали подібний досвід, коли ви читали Біблію, молилися, в такому просто в тишині знаходилися. І якось особливо на певні ситуації ви починали дивитися на своїх рідних. Ви в кінці кінців, сидячи, просто читаючи Слово Боже, ви згадували
якісь ситуації і бачили в цьому свою неправоту. Ви бачили, що людина, з якою ви спорили, можливо, зараз ви тільки зрозуміли, що вона була налякана, що вона була збентежена. А тоді ви так воювали з нею, говорили, можливо, навіть якісь образливі слова, які її руйнували і нищили. І це той час, коли ми даємо можливість Слову Божому бесідувати з нами. Знаєте, так лагідно Слово Боже бесідує з нами. Воно облічає нас, але дуже ніжно. Дух Святий ніколи не рубає з плеча, але він розділяє. Якщо ми дозволяємо, він розділяє наші думки, наші відкриття, нашу мотивацію нам показує. І так само без Слова Божого ми не знаємо свої мотивації. Ми робимо людям добро. Насправді, ми самі не знаємо, що ми хочемо від цього. Ми не здатні без Слова Божого розділити відкриття і Боже бажання від свого особистого. Ми думаємо, що цей сценарій, що якщо я не маю великих, міцних взаємовідносин особистих з Богом, але я буду слухати проповіді, я буду молитися і буду робити якісь правильні, логічні речі, що це буде працювати. Але потім, коли ми приходимо в тупік, ми думаємо, чому я все правильно робив? Але я робив правильно з позиції логіки, я робив по плоті. А Бог через свій дух хотів ніжно направити нас, можливо, в інше зовсім русло. Іноді приходить відкриття, і ти залишаєш якісь речі, навіть залишаєш якісь справи, які ти вважав важливими, і займаєшся тим, що хоче Дух Святий. Знаєте, і це так жалко, якщо хтось не отримує відкриття і роками може, як в тумані, жити не в тому покликанні, в якому його бачить Бог, а просто в своєму логічному християнському мисленні, християнському розумінні. Вчорашнє знання допомагає жити сьогодні. Знання слова. Но там немає духу, там немає відкриття, там є просто знання. Сухе знання не працює. В ньому немає реми. Логос – це буква, а рема – це дух. Правильно я говорю, пастор Сергій? Повишив? Да. Бо я, можливо, я перепутав. Логос – це слово, а рема – це дух. Правильно, да? Тобто є слово, і написано в Божому слові, що буква вона вбиває, а дух животворить. Якщо це, що ми читаємо, це буква, це вбиває, воно не дає життя, це смерть. А відкриття, воно дає життя, радість і майбутнє. І змінює наші бажання. Якщо вчора наші бажання були одними, і ми думали, що це наші бажання, то сьогодні наші бажання інші, зовсім. Мені не хочеться того, що хотілося вчора. І якщо в наших думках було бажання гріха, ми думали про це, як, можливо, навіть не обов'язково робили, просто думали, то тепер в моїх думках, якщо я наповнюю словом постійно, то Слово Боже. Давайте ми встанемо. В принципі, проповідь закінчена. І Слово Боже, воно, як написано, живе і діяльне, і діюче. І гостріше від всякого меча, двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. Але якщо ми не будемо давати можливість Слову розділяти наші думки, розділяти наші наміри, то ми нічим, по суті, не будемо відрізнятися від людей. Ви знаєте, іноді мені здається, що люди, які не є церковними, вони, от в мене такі просто думки були, люди, які не є церковними, але вони правильно рухались, робили якісь висновки, знаєте, прочитали щось і зрозуміли, і діяли, і не здавалися,
можливо, в своїй справі, наступали на свої страхи, вони більше виконують слово, не церковні люди деякі, які бояться Бога, які, можливо, мають мало пізнання про Нього. І саме ходіння в церкву, воно іноді дає нам ложне відчуття безпеки, що якщо ми тут, то це щось означає. Якщо ми не будемо вчити Слово, якщо ми не будемо записувати і отримувати відкриття, ми всі загинемо, ті, хто не будемо це робити. Це просто логічно. Навіть. Тому що це Слово Боже говорить. І ви знаєте, Христос, Він був дуже принциповим. І коли Він розповідав притчу про сіяча, сіє, сьогодні Христос, Він як сіяч, сіє Слово, сьогодні, можливо, навіть на цьому служінні сіє в кожне серце. І ви знаєте, небезпека в тому, що хтось прийде додому і заботи, як написано, цього світу, вкрадуть Слово. В когось Слово буде сприйняте з радістю, але воно не має коріння, і воно висохне. І немає коріння, тому що коріння може бути тільки, коли є особисті взаємовідносини з Богом. Особисті відкриття. Ви знаєте, проповідь не змінює людину. Проповідь – це можливість для людини отримати переміну, але це для когось може залишитися просто інформацією. Хтось може просто нічого не отримати, прийшовши і уйшовши, нічого не зробивши в своєму житті, це просто інформація. Проповідь така, непотрібна річ виходить для них. Проповідь не змінює людей. Людей змінює рішення робити конкретні кроки, отримувати відкриття. Знаєте, в житті кожного християнина, в моєму також є ці періоди, і, можливо, навіть і зараз я розумію, що мені потрібно обновлення в відкриттях, що я хочу жити Божими відкриттями, знаєте, і всім нам це треба. Всім нам треба признавати, що час від часу ми втрачаємо пил, ми звикаємо, тому що ми люди, людина до всього звикає, ми звикаємо до того, що ми молимося, ми звикаємо до того, що ми читаємо Біблію. Можливо, ми не так іноді уділяємо час самому важливому, це саме отриманню відкриття, спілкуванню, якісь, знаєте, хвилинні мовчання, коли Бог говорить до нас. І, мабуть, це найважливіші речі, я не знаю. Тому що від цього все виходить. Все наше життя від цього будується. І наше нутро змінюється, наші бажання. І знаєте, перша така молитва, нехай це буде молитва обновлення для нас всіх. Давайте попросимо Бога, щоб Він обновив наші обітниці. Хтось просто нуждається в тому, щоб отримати обітницю, тому що ви впадете. Ви не встоїте без Слова Божого. Вам потрібно конкретне ваше місце писання на сьогоднішню вашу ситуацію, яким ви будете цитувати, як Ісус Христос, коли підійде до нього спокуса зламатись, і Він скаже: написано. Тому що те, що написано, це важливо для лукавого, для всього духовного світу і для нас також. І тому, ви знаєте, кожен з нас може уділити час, не відкладаючи на завтра, можливо, сьогодні, просто провести його з Богом ввечері чи як зручно, і подумати, яке Бог має слово. Бог має слово для кожного з нас на той період, який в нас є. І Він би дав би нам його, якби ми його захотіли знайти. Він має вже слово в той період нашого життя, конкретно для нас. Бог має для кожного з нас план. Чи виглядає сьогодні моє життя так, ніби я маю сьогодні план від Бога? І живу по ньому, що я його отримав? Чи виглядає так моє життя? Якщо ні, це гарний привід замислитись, чого хоче від мене Бог. Давайте ми покаємось в цій молитві також, що, можливо, ми не завжди цінували. Або Бог говорив до нас якісь речі, і потрібно було записати. Потрібно було напоготові тримати, я не знаю, чи телефон, чи зошит, тому що Бог говорить, знаєте, іноді один раз. І потім ми забуваємо. Хоча це слово торкалось нас. І навіть слово, коли ми чуємо з проповіді, навіть просто
посеред дня щось відбувається, ми розуміємо, вау, я щось отримав зараз. От від навіть невіруючих людей я отримав відкриття від Бога просто. Я от це якось всколихнуло мій дух, це якось принесло мені радість, таку, знаєте, приємну тривожність. Це треба записати. Можливо, це от слово, яке допоможе мені в якийсь період. Давайте ми будемо молитися, щоб Бог обновив нас і простив за те, що ми, можливо, не завжди цінували слово так, як Він його цінує, тому що Він дає нам слово, яке нас спасе, врятує, підтримає в будь-якій ситуації і допоможе нам вистояти. Господь Бог, ми дякуємо Тебе за сьогоднішній день і за слово Твоє, яке Ти нам даєш. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти простив нас. Господь, не завжди ми так відносимося до Твого слова, як потрібно. Іноді слово, яке приносить нам вихід, ми не цінуємо. А можливо, ми не шукали ще відкриття чи слова від Тебе на конкретно мою ситуацію, наші ситуації, Господь. Я прошу Тебе, прости нас за те, що ми повірили в брехню від лукавого, що ходіння в церкву спасає саме по собі. Прости нас, Господь, за те, що ми, можливо, допустили якусь ложну безпеку в своє серце, відчуваючи себе безпечно. Господь, можливо, ми знаходимося в дуже небезпечному стані. Боже святий, допоможи нам отримати слово від Тебе. Господь, на нашу ситуацію, кожному на свою ситуацію, яку ми сьогодні маємо, в кожного свої переживання. Господь, для того, що слово Твоє, воно, ми знаємо, приносить мир, воно не приносить печалі, воно приносить радість, воно приносить втіху. І допоможи нам це отримати від Тебе, Господь, що ми, можливо, не отримали скільки часу, ходячи до церкви, отримати від слова Твого. Ми дякуємо Тебе за цей дорогоцінний дар спілкування з Тобою і можливість почути через слово Твоє, через молитву, бути уважними і над усе хотіти чути слово від Тебе. Хвала Тобі за все. Амінь. І зараз у нас буде молитва, особлива молитва. Молитва для тих, хто сьогодні вперше. Якщо ви сьогодні вперше, або ви, можливо, були декілька разів, можливо, ви ще не примирилися з Богом, то сьогодні буде молитва покаяння для вас, якщо ви не віддали своє життя Ісусові Христові. Тому що Ісус сказав, що хто прийде до мене, того я не вижену вон. І кожен, хто постидається мене перед людьми, того я постидаюсь перед Отцем моїм Небесним. І тому сьогодні це час покликання, це час, я закликаю, брати, сестри, друзі, якщо ви сьогодні відчуваєте поклик від Святого Духа вийти сюди на покаяння, ми запрошуємо вас. Прямо зараз можна виходити. І ми будемо молитися, щоб Бог простив наші гріхи, щоб Бог торкнувся нас. Ви знаєте, Бог, Він обіцяє, що якщо ми покаємося, то Він ніколи не згадає. Бог не людина. Люди згадують, коли ми щось робили, а потім, навіть якщо пройшов якийсь час, люди будуть згадувати. Якщо ми покаємося перед Богом, Він сказав, я ніколи не згадаю. Головне, щоб ти забув. Я ніколи не згадаю. І ви знаєте, якщо сьогодні Дух Святий, Він торкається серця ніжно, Він завжди робить це ніжно. Ви знаєте, лукавий, він завжди вривається в наше життя. Він не запитує дозволу. Лукавий, він завжди, знаєте, діє на почві наших бажань. Він говорить, що це наші бажання, якісь гріховні речі. Але це брехня від нього. Він нав'язує брехню. А Христос, він приходить і каже, я стою у двері і стучу, я стукаю в двері серця. Він не відкриває, він стукає. Це запит на дозвіл. Дозвіл від нас. Він не буде діяти в нашому житті без нашого дозволу. Він цінує наше право обирати гріх чи обирати волю Божу. Тому сьогодні давайте ми помолимося, щоб Бог простив. Я вітаю всіх, хто вийшов, ви сміливі люди.
Я зараз поведу вас в цій молитві покаяння. Якщо це буде від вашого серця, ви можете повторюватись за мною. Я вірю, що Бог простить вас. І тому давайте, можна закрити очі, як кому буде зручніше, щоб просто зосередитись на цій молитві. Давайте молитися. Дорогий Господь, я дякую Тебе за цю можливість. В ім'я Ісуса Христа ми молимо сьогодні. Господь, ми просимо Тебе, щоб Ти простив, прости мене. Господь, і очисти моє серце. Я вірю, що Ти є тепер мій Бог і мій Спаситель. І через Духа Святого я приймаю прощення і очищення. Відтепер я Твоє дитя. Відтепер я очищений. Відтепер я вільний. Хвала Тобі за все. Амінь. Церква, давайте привітаємо. Друзі, якщо є наставники, будь ласка, давайте ми хочемо.